Доброго дня, шановні учасники нашого зібрання. І сьогодні ми продовжуємо нашу роботу в нашому проєкті по музейній педагогіці. 58-й день війни. Освітяни позашкілля продовжують працювати на освітянському просторі. Команда Київської МАН працює 24/7 в форматі онлайн. І ми продовжуємо реалізацію нашого освітньо-культурологічного проєкту «Музейна педагогіка в освітньо-культурному просторі Києва. Проблеми сьогодення перспективи». І сьогодні ми будемо вести музей, ми будемо вести мову про перший державний музей науки Малої академії наук України. А представить нам його керівник Дуброва Марія Павлівна. Але перед тим, як передати слово Марії Павлівні, я дивлюся, що сьогодні у нас приєдналося майже 51 учасник нашого зібрання. Тому я хотіла б, щоб кожен представився, звідки він, і щоб ми перед тим, як почнемо нашу роботу, познайомилися з усіма учасниками нашого зібрання. А що, моя золотка? Я ви все время дзвонили і... Будь ласка, виключіть мікрофон. Я представляю Київську малу академію наук учнівської молоді. Я методист відділу методичної роботи, керівник секції педагогіки відділення філософії та суспільствознавства Карчина Лариса Яківна. Будь ласка, передаю слово наступним. Будь ласка, хто наступний? Будь ласка, передаю слово. Ну, давайте так, як чоловік, тут перший. Давайте, єдиний, давайте. В'ялець Андрій Васильович, заступник генерального директора Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Вітаю всіх з прийдешніми святами, тож долучаємось до зустрічі. Так, будь ласка, наступний, будь ласка, колеги. Так, колеги, будь ласка. Кухарська Олена Миколаївна. Я тоді хочу, мабуть, привітати всіх. Я завідувачка відділення філософії та суспільствознавства Київської малої академії наук учнівської мови молоді. Керівниця секції правознавства, мене звати Тетяна Кот. Всіх вітаю з прийдешними святами і бажаю нам сьогодні плідної роботи. Дякуємо, Тетяна Юрівна. Так, Олена Миколаївна. Кухарська Олена Миколаївна, керівник секції археології Київської малої академії наук учнівської молоді. Вітаю вас. Дякуємо, будь ласка. Хто наступний? Доброго дня. Це Кійчиський ліцей, я бібліотекар з Харківської області. Хочу послухати про вас усе. А Харківська область звідки конкретно? Село Кигичівка. Ага, дуже цікаво. Дякуємо, дякуємо. Наступний, будь ласка. Будь ласка, хто наступний? Ізмаїл, доброго дня, Одеська область. Я вчитель мистецтва та музичного мистецтва Негайця Світлана Іванівна. Сьогодні долучила своїх учнів 6-8 класів. Хотіла, щоб вони теж з нами побули, слухали, подивилися на всі ваші презентації, дуже цікаві. І в мене буде з ними потім про що говорити на уроках. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, наступний, будь ласка. Чернявська Алла Миколаївна, місто Ізмаїл Одеської області, вчитель початкових класів. Я з вами вже 6-е заняття і з задоволенням слухаю. Дякуємо, пані Алла, дуже приємно. Так, наступний колега, будь ласка.
Так, будь ласка, колеги. То вас вітає місто Білгород-Дністровський, Одеська область. Цвікова Наталія Олександрівна, я працюю тимчасово виконуючи обов'язки директора Центру дитячої творчості. Вітаю, вітання з Одещини. Дякуємо, дякуємо. Хто наступний, будь ласка, колеги? Бачите, як розширюється географія нашого проєкту. Будь ласка. Доброго дня, Світлана Сідова. Школа номер 1, місто Ізмаїл, Одеська область, заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель зарубіжної літератури. Сьогодні долучилися ще наші діточки, 11 клас, 11 А, 8 Б і В, 5 Б, 6 А. Так що сьогодні буде цікаво нам всім. Дякую. Всім плідної праці. Дякую. Так, хто наступний, будь ласка. Дуже цікаво, що сьогодні долучилися не тільки вчителі наші колеги, а долучилися і учні. Вчителі долучили і учнів. Це дуже важливо. Так, будь ласка, хто наступний? Будь ласка. Я студент 4-го курсу Луганського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Дякуємо, дякуємо. Так, хто наступний? Будь ласка. Добрий день, місто Київ. Мене чути, перепрошую? Так, да, чути. Місто Київ, головний бібліотекар Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. В минулому працівник музею багаторічний Олена Погонець. Отже, вітаю, друзі. З наступними святами. Дякуємо, дякуємо, пані Олена. Дякуємо. Хто наступний, будь ласка? Доброго дня. Мене звати Андрія Каганна. Я провідна наукова співробітниця Музею історії міста Києва. Дякуємо, дякуємо, пані Марія. Дякуємо. Так, хто наступний, будь ласка? Ну, хай буде наступною Національна академія педагогічних наук України Лідія Ткаченко. Я вітаю всіх, хто сьогодні до нас приєднався. Просто щасливо бачити таке коло зацікавлених осіб. Всім зичу здоров'я і нам усім найшвидшої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Ліді Іванівна. Ну, і я думаю, хто не представився, то висловить свою думку після того, як пані Марія презентує нам свій музей науки. Тому, пані Марія, передаю вам слово. Будь ласка. Доброго дня всім, колеги. На цьому зібранні. Мене звати Марія Дуброва, я керівник музею науки в Києві. Скажіть, чи видно презентацію? Так. Так, окей. Поговоримо сьогодні про педагогічні методи в інтерактивному просторі. Це те, чим ми займаємося, в принципі, вже понад рік, бо музей відкрився в жовтні 2020 року. І, власне, наш музей є частиною Національного центру «Мала академія наук України», тобто він не є окремою інституцією, це якби підрозділ «Малої академії наук України». І, як ви знаєте, в «Малої академії наук» є, очевидно, як в організації свої місії, візії і так далі, і всього цього ми дотримуємося, і концепція музею абсолютно лягає в те, що робить «Мала академія наук України», зокрема, якщо ми говоримо про місію МАНУ, то це розвиток потенціалу особистості її місія, візія – це середовище майбутнього для тих, хто прагне більшого. І як ціла Мала академія наук є таким середовищем, так і музей є основною якби точкою входу дитини в науку, те, з чого вона може почати зацікавитися, зрозуміти, що їй подобається та чи інша наука, над цим, власне, ми працюємо. Тобто ми також є середовищем для тих, хто прагне більшого. Якщо говорити про головне завдання Малої академії, то це формувати у дітей та молоді здатність до широкого, глибокого критичного мислення, стимулювати творчість та спрямовувати на вирішення реальних проблем.
Як це реалізується в музеї? Власне, критичне мислення розвивається там, ну, практично на кожному кроці, біля кожного експонату тобі є про що подумати, поставити до себе якісь запитання або до друзів, з якими ти прийшов. І в такому дружньому абсолютно колі розвиваємо критичне мислення у дітей. Рухаємось далі, але чомусь завис у мене слайд. Зараз, секунду. Угу. Є назад. Є і головний об'єкт МАН – це, очевидно, дитина. Власне, з дітьми ми і працюємо, але музей науки – це для всіх, середовище абсолютно для всіх, не тільки для дітей. Ми працюємо, цільовою аудиторією нашою є діти 8-14 років, проте ми щодня працюємо з дітками, там, починаючи від 3 років, дитина вже здатна щось зрозуміти в музеї. Як діти дуже маленькі, так і дорослі теж мають що для себе у музеї знайти. Я так, мені таке не вдалося, якщо я правильно розумію, налаштувати відео зі звуку, з звук із відео, але я дуже прошу вас переглянути коротеньке, що відбувається в нашому музеї зазвичай. Це така собі коротенька презентація, один із промороликів музею. Ви зараз бачите простір. І ми перебуваємо в планетарії. Тут ти можеш зв'язатися з космосом, посидіти в мушлі, відкаля, стати володарем світла, або просто покататись на велосипеді з квадратними колесами. Загалом ти можеш усе. Тож приходь, ми чекаємо. Цей ролик був відзнятий того літа, і ось такий він, музей науки наш, якщо говорити про це коротенько. Музей поділений на тематичні зони, і в нас є їх, як бачите, 6, але ще виділяємо 7-му зону астрономію, але вона складається виключно з кімнатки астрономії та оригінальних речей Каденюка, які також представлені в експозиції, тому якби як цілісну зону повноцінно не виділяємо, бо астрономія – це набагато більше, аніж один ролик про сонячну систему. Отже, є зони «Дивна матерія», вона про матеріалознавство, «Оптика», «Великі винаходи», «Людина», «Акустика» та «Українські вчені». І про нам маленьке відео. Зона матеріалознавства, як ви бачите, розказує про кристали, про різноманітні матеріали, про такі їх властивості, як магнетизм, в'язкість. Є великий експонат, який розказує про пінні структури. І все це трошки, я би сказала, більш складний контент. Ми зазвичай радимо його досліджувати дітям від там 6 класу, наприклад, а для молодших дітей є адаптовані зони, вони взагалі орієнтовані на молодший шкільний вік. Це, наприклад, зона оптики також належить до них, бо всі експонати польського виробництва, вони от більше орієнтовані на дошкілля,
дошкілля на молодшошкільний вік. Від 1 до 4 класу, молодша школа. Вхід через оптику пролягає через дзеркальний тунель. І в кімнаті оптики стандартно стоїть 4 експонати, які допомагають нам зрозуміти, які властивості має світло, що таке лінза, як з нею взаємодіяти, що світло – це є спектр кольорів, але залежить від того, як його розглядати. Наступна зона – це зона великих винаходів, напевно, моя найулюбленіша зона в музеї. Вона показує такі, ну, з одного боку, найнеймовірніші, а з іншого боку, найочевидніші речі. Такі, наприклад, як шестерні. Ми щодня використовуємо купу механізмів, купу речей, предметів, які, в яких є шестерні механізми. Але навряд чи хтось задумується про те, коли їде на автобусі чи в автомобілі, що десь там колеса взаємодіють між собою через шестерні механізми. Ну, дуже сумнівно, що ми так думаємо. Або коли ми їдемо на ескалаторі, ніхто ж не задумується про те, що його рухають, наприклад, шестерні. Або що годинник, той звичайний механічний, також має в собі шестерні механізми. А музей науки це показує, можна спробувати скласти ці шестерні. І ось за це я люблю зону великих винаходів, за практичність і дотичність до реальності. Я також не чути, що говорить пан президент, там на фоні є тільки музичка, але ви можете, коли ми після перемоги повернемося в Київ і відкриємо двері музею науки знову, пан президент знову вітатиме всіх відвідувачів, зможете прийти і побачити його наживо. Далі є зона людини, вона розказує про властивості людського тіла. Зокрема, на стіні є така інсталяція про наші органи чуття. І також ця зона насичена експонатами, які приїхали з Польщі. І також тут є зона про гормони. Це якби фотозона більше, але вона також розказує про те, які гормони на що впливають в нашому житті. Це, напевно, один із найулюбленіших експонатів наших відвідувачів – людська головоломка. Він завжди з нами. І зараз тут у Львові він теж приїхав разом, ми без нього нікуди не відходимо. Ще одна велика зона в нашому музеї – акустика. Вона також виробництва поляків, але має трошки інший вигляд і адаптована для дітей, які вивчають фізику вже. Тут можна досліджувати різні властивості звуку. І остання зона – це зона українських вчених. То експонати української розробки, вони розповідають про наших вчених. Це якби такі коробки, які імітують голову ученого, в яку ти маєш зайти, і там дізнатися через аудіодоріжку або прочитати на стінах цього боксу про те, хто був цей вчений, чим він відомий. І місцями написано, як йому вдалося це винайти. Часом це неймовірні історії винаходів.
Ця зона українських вчених є за своєю ідеєю мобільною, скажімо так. Ми би хотіли змінювати цих українських вчених, наших героїв рубрики, щоб розповідати про нових і нових українських вчених. Але ще від відкриття поки що їх не змінювали, але зараз працюємо якраз над тим, щоб внести туди 4 інших героїв. Якщо говорити про освітню програму Музею науки, то вони мають дуже широкий спектр і охоплюють всі вікові категорії нашого музею. І нашою основною метою є розкриття природної зацікавленості дитини. І, як я вже казала вам, що музей є такою точкою входу дитини в науку, точкою, де вона знайомиться з нею на дотик і зацікавлюється таким чином. Всі освітні програми наші мають обов'язкові 4 компоненти. Це так званий рецепт наших освітніх програм. Там обов'язково є наука, дослідження експонатів, веселощі і якась активність. Часто це не просто руханка, а лише така вправа, яка підводить нас до теми заняття. Ми міксуємо ці компоненти в різних кількостях і порядку відповідно до мети освітньої послуги. Тобто, якщо це, наприклад, програма під дитячий день народження, то вона, очевидно, є більш розважальною, аніж науковою. А коли це заняття для класу, воно, очевидно, є більш науковим, аніж розважальним. Також кількість активностей і веселощів в співвідношенні до науки мінятиметься відповідно до віку дітей. Всі освітні програми наші адаптовані до конкретного віку відвідувача, що, якби ми сподівалися, буде спрощувати використання і вибір вчителями цих програм, але, на жаль, так не сталося, бо часто ми стикаємося з проблемою, що, наприклад, заняття, яке за своєю назвою вже промовляє, що воно для маленьких дітей, «Аліса в країні див» називається воно, і воно про візуальні ілюзії і про те, як наш мозок їх сприймає, про якісь такі елементарні властивості звуку також. Часто густо нас питають про те, чи можна це провести там для дітей 8 класу, і якби ні. Це програма конкретно дотована для віку 6-9 років. Відповідно, також я зараз детальніше пізніше розкажу про ті програми для шкільних груп, які ми маємо. Методи, які застосовуємо, це, очевидно, проблемно-пошуковий метод, ігри, челенджі, квести. Є, бачите, серед цих методів як класичні педагогічні методи, такі як індукція, дедукція, так, і ну, я би не назвала їх інноваційними, але щось таке, ну і вони не є нестандартними, наприклад, для мене, бо скільки я працюю педагогом, стільки я квести і використовую історітелінг у якихось своїх освітніх програмах, тому для мене вони теж вже більше тяжіють до класики, аніж я би назвала їх інноваціями в педагогіці, так? Майстер-класи теж є обов'язковою частиною, ну, тобто застосовуємо це експериментування, міні-лекції, ну, і ігри, і челенджі, само собою. Зараз ви бачите 4 програми музею перед собою, це нові розробки, бачите, що серед них немає «Аліси в країні див», бо вона була замінена, ми стараємося міняти освітні програми. Люди приходили ще раз на щось нове, на щось таке не чули, ще не бачили, і щоб повторно відвідували музей. І от для наймолодших замість «Аліси в країні див» ми створили заняття про магнетизм, яке назвали «Феромагнітний їжак», і там діти досліджують магнітні явища за допомогою деяких із наших експонатів, а також різних таких, власне, якби дослідів, ігор, там є магнітний лабіринт, ми створюємо феромагнітного їжака в невеличких баночках, як експеримент, як майстер-клас. Але я ж вже говорила про те, що ми зняли якби «Алісу в країні див», ми так думали, що так вийде. Але ця програма настільки полюбилася киянам, що вони попросили її вернути. Вчителі реально писали до нас і дзвонили, типу, «Хей, камон, куди ви діли Алісу?» І нам довелося її вернути. Але вона не є опорною нашою програмою, бо їй вже достатньо, ми працювали з нею рік, тому хотіли поміняти. Але на запити вчителів відгукнулися і повернули її.
Тобто її вона теж доступна до замовлення, але, як бачите, ну, ми про неї мало розповідаємо, бо про неї всі вже знають. Заняття для дітей 4-6 класу, що таке звук, це більш практична штука, аніж лекція. Ми пояснюємо, що таке звук на прикладах різних дослідів. Це якби така набір дослідів з підручних матеріалів, які ми можемо знайти навіть вдома у когось із нас. Можливо, є, наприклад, трубочки для коктейлю, з ними можна проводити досліди про звук, або надувна кулька також допоможе нам експериментувати і досліджувати властивості звуку. Заняття Big Brain, воно розраховане для дітей 7-10 класу і розказує про властивості головного мозку. Також там є частина теоретична, але окрім теорії, там ми ще створюємо прям таку паперову, ну, достатньо велику модель головного мозку, яку можна одіти на голову, і тоді вже зрозуміти чіткіше, де яка частина мозку в тебе знаходиться, за що вони відповідають ці секції. І також ми проводимо ряд експериментів зі своїм тілом, те, як це мозок це сприймає. Наприклад, там є експеримент про око, що домінує. Можете спробувати його, наприклад, зараз. Нам треба вибрати щось подалі за комп'ютером вашим, якщо ви сидите навпроти вікна, взагалі прекрасно, якусь невеличку точку. І виставити палець перед собою так, щоб ваш великий палець руки закривав цю точку. І тоді направляєте руку так, щоб ви це бачили. І коли направили, то закриваєте по черзі праве-ліве око і дивитеся, в якій ситуації палець, ваш великий палець руки, чітко потрапляє на предмет, коли ви дивитесь правим чи лівим оком. І от в цій ситуації в мене завжди лівим попадає, бо в мене ліве око домінує. І от коли я так закриваю предмет, то коли закриваю праве око, палець якби з'їжджає в сторону, а коли дивлюся лівим оком, то виходить, що ліве око завжди бачить палець, якби їх чітко прикриває предмет. Це дуже проста вправа. Якщо не вийшло зараз, просто потренуйтеся десь, де є предмет якийсь подалі. Станьте неподалік від пам'ятника і закрийте голову, не знаю, Тарасу Шевченку, чи що там попадеться вам під руку в вашому місті. Якусь вивіску, там знак аптеки, хрестик, треба стати від неї трошки далі і так, щоб опалець цього прикривав. І потренуватися. Так ви зможете визначити, яке око домінує. Секрет досліду в тому, що не завжди цікавинка, не завжди око, яке домінує, наприклад, і рука та сама домінує. Якщо ти правша, в тебе не завжди домінує ліве око і навпаки. Це не є взаємозалежністю. І детальніше про те, як це відбувається, розкажуть наші біологи, бо я не є фаховим біологом, можливо, мої пояснення не суперфахові, бо дівчата, професіонали, які вивчали біологію, є магістрами з біології, і от вони, власне, проводять це. Заняття науки всюди, воно більш, я би сказала, більш розважальне. Це квест по музею, де дві команди мандрувати музеєм і дати відповіді на питання, провести теж ряд дослідів з експонатами і між собою. Далі, яка команда переможе, отримає підказку до майстер-класу, а інша муситиме зробити цей майстер-клас без жодних інструкцій. І в тому випадку це реально, але ну, доведеться трошки більше подумати. А були такі випадки, коли креативна команда без інструкцій складала той прилад швидше, ніж команда, яка виграла і мала інструкцію. Також ми практикуємо в музеї таку послугу, як день народження. Складається з 4 видів послуг, які можна обрати на вибір. Тобто мама може обрати для своєї дитини, наприклад, з цих 4 послуг, або інтерактивне тематичне заняття, або наукове шоу, або бум-бум-труби, або експерименти з кишені. Знову ж таки, може вибрати 2 або 3 опції. І таким чином збільшується тривалість дня народження, пропорційно збільшується вартість послуги, але є змога вибрати. Всі 4 вибрати не можна, бо то задовго і занадто. А що занадто, то не здраво. Діти втомлюються, і це перестає бути цікавим. А 3 послуги ми дозволяємо вибрати з 4.
Міксувати їх можна за бажанням, в тому порядку ми радимо певний порядок для батьків, але теж можна вибирати. Інтерактивне заняття вибирається, якби з попереднього слайду, відповідно до віку дитини, в якої день народження. Теж радимо щось адаптоване. Але для дня народження в нас ще є такі більш розважальні програми. Мама може вибрати або дитина може вибрати щось більш наукове, як було ось, наприклад, про властивості мозку або там про магнетизм, або щось розважальне. В нас є абсолютно розважальна програма. Ну як в музеї науки вони не є всі абсолютно розважальні. То програма, яка називається «Гаррі Поттер в музеї науки». Ми підбираємо разом з відвідувачами закляття, які, наприклад, там діти можуть знати, я не знаю, чи ви дорослі читали. Я, наприклад, читала Гаррі Поттера, і є закляття Вінгардіум Левіоса, яке піднімає предмети знизу вверх. Щось починає левітувати. І от у нас теж є в музеї речі, які левітують, і якби ти дивишся на експонат і думаєш, яке з переліку заклять з або з фільму «Гаррі Поттера» ти можеш підібрати, і тоді ми пояснюємо, що це не магія, а наука, бо відбувається так-то, так-то, так-то і так-то. От таке заняття про «Гаррі Поттера», але, знову ж таки, воно все-таки більш розважальне, аніж наукове. Там оця пропорція розваги і науки дещо зміщується. Науковий оркестр «Бум-бум-труби», зараз вам без звуку буде досить складно зрозуміти, що це, але я спробую скоментувати. З'являється таке, якби типу караоке, і у нас в руках з дітьми є трубочки. Трубочки різної величини. Відповідно, якщо ви трошки розбираєтеся в структурі створення звуку, то чим довша трубка, тим нижчий звук, чим коротша, тим тональність звуку є вища. І, відповідно, бачите, в дітей кольорові трубки, вони ними стукають. Це як, ну, як караоке банальне. Тільки в караоке є слова, які треба співати, а тут, бачите, є кольорові трубочки. Коли ніндзя на них настрибує, ти мусиш стукати трубкою відповідного кольору і утворюватиметься музика. І таким чином ми якби створюємо величезний оркестр, можна заграти різні мелодії, вони є, в принципі, доступні в інтернеті, ці караоке-мелодії. І цей оркестр називається англійською «Boom Walkers», а українською ми називаємо його «Бум-бум-труби», бо чого бум-бум, бо треба стукати. Перед тим, як перейти на заняття до саме, власне, цього оркестру і караоке з залученням телевізора, ми ще робимо з дітьми вправи на тримання ритму. Не всі діти можуть тримати ритм. Я чомусь просто раніше думала, що абсолютно всі люди здатні тримати ритм. Виявилося, що ні, і це стосується не тільки дітей, а й дорослих теж. І ми вчимося тримати ритм, я пояснюю, що таке ритм. Ну і в такому заняття. Там ще ви бачили наукові шоу. У нас зараз розроблені є два наукові шоу на тему «Хімія сніданку» і «Краш-тест». Краш-тест – шоу, в якому все горить, вибухає, лопається, тріскається. Ми випробовуємо матеріали на міцність і пояснюємо їх властивості. Чому воно згоріло або ні, чому воно там вибухнуло або ні, чому воно розвалилося або ні, чому моя рука не підгоріла або в іншому випадку, наприклад, підгоріла. Знаєте, напевно, всі цей досвід, коли ти не носиш на руку спеціальну піну, і ти якби підпалюєш руку в руці полум'я, воно все горить, епічно виглядає, але потім важливо зрозуміти, що ж це за речовина горіла, чому вона горіла, а рука при цьому ні, і все це ми пояснюємо. Тобто це не є, власне, тільки шоу, не там, типу, бубух, шарах, і щось там сталося, вау, як прикольно, всі такі, класно, і пішли. Ні, наша мета є зовсім в іншому, показати відвідувачу, чому це вау, бум, хряк і бах відбувається, чому така хімічна реакція сталася, як стало можливим, в яких умовах це може відбутися, в яких ні, і все це за кожним дослідом є пояснення. Шоу «Хімія сніданку» розказує про різні хімічні і фізичні процеси, що відбуваються з нами зранку. Наприклад, ми випробовуємо на міцність яйця, ми розбираємося, яка різниця є між гарячою і холодною водою, чому вони змішуються або не змішуються. Говоримо про десорбцію і абсорбцію, говоримо про
властивості поверхневого натягу і ряд інших явищ, використовуючи такі засоби, які ми можемо знайти у себе вдома. В цьому відео, що я зараз включу, теж немає ніякого словесного коментаря, там тільки музичка накладена, але ви зможете побачити різні елементи цих дослідів, які ми показуємо. Це теж такий якби промо-ролик наших наукових шоу. Наші інтерпретатори, можете побачити їх тут, є четверо старших інтерпретаторів, які показують наукові шоу. Це, власне, у Дані горіла рука. Це дослід про щільність рідин. Поверхневий натяг. Гаряче і холодне. І зараз Маша стане на яйці. Але я ж кажу, що за кожним цим показом завжди йде якесь пояснення, чому так відбувається і чому завдяки науці це стає можливо. Вчителі. Для вчителів у нас теж є своя програма, яка, я вважаю, є суперважливою з точки зору рейтингу вчителя перед дітьми. Я не любила, коли працювала в школі, відчувати свою якусь невпевненість, некомпетентність, навряд чи хтось із вчителів любить це відчуття, коли ти приходиш і не до кінця знаєш відповіді там на всі тисячу питань. Ми ніколи не знаємо відповіді на тисячу питань, але коли ти потрапляєш в простір музею, який ви бачите на фото, і ти сам намагаєшся розібратися, що відбувається, пояснити це дітям ще складніше. В нашому музеї немає екскурсій, це простір вільний для досліджень, і тому для вчителя важливо розуміти, що для цього створена програма «Мені комфортно в музеї». Це єдина екскурсія, яка дозволена, яку ми вводимо. Ми збираємо, щоб потрапити на таку екскурсію, вона є безкоштовною для вчителів. Треба просто написати нам на сторінку у Фейсбуці, якщо ви вже організувалися школою, зареєструватись у нас десь на сторінках або на сайті, задля того, щоб потрапити в збірну групу вчителів. І ось коли збирається група вчителів, ця екскурсія відбувається за запитом. Ми проводимо вчителям екскурсію і розказуємо практично про кожен експонат, який є в нашому музеї. І тоді, коли вчитель приходить сюди з класом, він уже, незважаючи на те, чи він є біологом, він може пояснити якісь фізичні явища, незважаючи на те, що він є філологом, наприклад, як я, або вчителькою мистецтва, ти можеш пояснити дітям, які явища тут відбуваються. Мало того, ви коли це все прослуховуєте, то можливі, скоріш за все, ви це обдумуєте і потім і проводите якісь паралелі з тим, що відбувається у вашій темі, яку досліджуєте зараз, наприклад, з дітьми, або що. І тоді ми показуємо кожен експонат, пояснюємо, що за явище він показує. І тоді, коли вчитель приходить сюди з дітьми, він уже є компетентним, не на 100% можливо, але вже більш компетентним і впевнено себе почуває, аніж би ми це робили, якби нічого з цього не досліджували до візиту в музей. Мені би хотілося, щоб кожен вчитель почувався в музеї окей, і тому ми робимо ці екскурсії, щоб все. Бо дуже часто ми спостерігаємо також за батьками в суботу-неділю, наприклад, коли є дуже велика кількість візитів з мамами і татусями, мама підходить до інтерпретатора, питає в нього або в неї, а розкажіть, будь ласка, як це працює? Ти розказуєш їй про властивості архітектурного боку Морзе. Мама слухає, каже «дякую», а тоді розвертається і кричить «Івасику, іди сюди!» І починає Івасику те саме, що я щойно розказала їй, розказувати своєму сину. Для дорослого завжди є важливим дізнатися, а потім самоствердитися, розказуючи це дитині. Це нормально абсолютно, і тому, щоб не викликало таких ситуацій якби в буднях, ми готуємо вчителів для того, щоб їм було комфортно. Є чимало вчителів, які приходять без цієї екскурсії, і їм теж окей, але раджу спочатку подивитися, куди ви йдете з дітьми, для того, щоб мати можливість розказати їм максимум про що у нас є.
Тематичні дні або тижні зі спеціальними пропозиціями для відвідувачів – це таке явище, яке ми практикуємо протягом року. І зараз ви можете бачити фото наших інтерпретаторів, які, власне, яке зроблено під час тимчасової виставки з дослідження Антарктиди. Вона в нас була в 2021-му, і ось бачите повний перелік заходів, які ми провели в 2021 році. Це був День закоханих, День вченим, День числа Пі, День української науки і так далі. На 22-й рік. Бачите, що ці два написи трошки різняться за своїм об'ємом, бо таке життя музеїв і музеї, ти плануєш одне, а тоді до тебе постукали раз, там типу, а давайте спільний захід. А давайте. І ось через цю велику кількість спільних заходів, кількість запланованого дуже сильно відрізняється від кількості реалізованого в плюс, бо дуже велика кількість тематичних днів виникає через партнерські зв'язки. Зокрема, тут ми можемо побачити відео про день народження музею. День народження музею ми святкували цьогоріч, але, власне, також на день народження музею ми більше готували різних розважальних програм, де можна було пройти квест і щось для себе виграти, або що, аніж, ну і це відео демонструє нам, як ми прикрасили музей. Більше, бачите, тут є пропозиція, дуже святкову атмосферу для наших відвідувачів і також робили для них подарунки за, наприклад, проданий квест. Такі сірі невеличкі гірки, якщо бачите мій курсор, то ось вони. Навпроти сходів – це експонат, якого ніколи не було. Ми поміняли експонат пропільні структури на експонат ролер-костер. Він не експонувався до цього ніколи і постояв лише тиждень, і ми забрали його знову на склад, бо це якби така спецпропозиція. До тематичних днів ми дуже часто вигадуємо різноманітні квести. Поки я готувалася до цієї нашої з вами розмови, я зрозуміла, що в нас в музеї є класичні квести і пошуківки. Так от, якщо говорити про класичні квести, то це очевидно, що це гра пошук, яка розповідає історію і веде до кінцевої мети. Як бачите, ви три зображення наших класичних квестів. Найбільші з них починаються з хо-хо-хо, очевидно, що це новорічний квест. Праворуч від нього день числа Пі. Це був квест, який був зроблений через QR-коди. І нижче Віктор робот. Також бачите лише невеличкий папірець, куди треба було вписати кодове слово, але воно також було побудоване через ланцюгову реакцію. Якби ти читаєш перше завдання, потім після нього з'являється друге, з другого випливає третє. І за такою класичним, за таким класичним сценарієм від питання до питання ти переходиш і знаходиш якесь там або ключове слово, або відповідь, або як в випадку до дня числа Пі, ми збирали цілу купу номерів після коми. Це 3-14, а далі, це те, що знають всі, а далі якомога більше цифр треба було зібрати після коми. Такому таку штуку, як пошуківка. Це адаптація американської версії Scavenger Hunt, але Scavenger Hunt – це пошуківка, де що ти знайшов і збираєш предмети, а тут ти збираєш знання. Є питання з відкритими відповідями, де тобі треба щось вписати, і ліворуч від вас ви бачите заповнений квест. Це з відповідями для нашого персоналу був. Тому так зафоткала, але зафоткала вам, щоб показати, як це виглядає розв'язаним. Ми підбираємо різноманітні запитання, відповіді на які треба знайти в музеї. Також є такі запитання, типу, наприклад, оце до 30-річчя незалежності, є слово «Україна». У цього слова ти маєш знайти в музеї якісь слова якнайбільше слів. І тут потім ми рахуємо бали за якістю, і якщо ти назбирав там енну кількість балів, ти можеш взяти участь у розіграші призів, яке виглядає приблизно ось так. Є барабанчик, в якому ти витягаєш якісь там собі папірчики рандомні, і можеш виграти, наприклад, ваучери на відвідування інших студій та занять, там турбинки, стікерпаки, абсолютно стандартні якісь речі з канцелярки музейної брендованої, і таким чином, ну, виграти для себе щось, бо ти пройшов, розв'язав квест.
Також ми практикуємо майстер-класи. В тематичні дні підбираємо ті майстер-класи за темою самого дитинства ілюзіями, кольоровою тематикою, там є веселка, і це також один із дослідів. Цей дослід був на тему з майстер-класи з підручних матеріалів, там палички для морозива і бачите прищепки. Це те, що ми можемо в принципі вдома пошукати. Також до тематичних днів ми робимо подкасти, наші співробітники їх пишуть, і ми записуємо їх або на музейній студії, або в студії Малої академії наук. Також організовуємо тематичні виставки на популярні теми, як оця фотка з види. Також була виставка «Жінки в науці» і стенд, присвячений захисту тварин, ми робили разом з «Happy Pow». Також є різноманітні заходи, або можуть партнери представляти якісь свої розробки на фото на купу квітів. Це партнерська компанія Global Logic, яка представляла свою розробку, яка сама поливає квіти автоматично. Ми довго сміялися з цього, бо в мене вдома немає жодної живої квітки. Я не знаю, чому так відбувається. Всі квіти в'януть, дохнуть, сохнуть і всі такі штуки. І вони пропонували, казали, слухайте, може ви собі візьмете, щоб квіти поливатиме. Ну, але приколи приколами, але вона експонувалась у нас деякий час, система, яка самостійно поливає квіти. Так, і практикуємо ще виїзні виставки. Зараз ми якраз знаходимося на одній із таких. Музей зараз перебуває у Львові. Ми забрали експонати мобільні і переїхали з ними сюди. Зазвичай, коли ми говоримо з партнерами про виїзні виставки, ми підбираємо якісь тематично поєднані між собою експонати, бо партнери задають нам якусь тему. І, зокрема, ви бачите тут різні локації. Перша фотка, де є троє людей – це наша локація на книжковому фестивалі у Дніпрі. Праворуч від неї – це мистецький арсенал, фестиваль «Арсенал ідей», раніше називався він, зараз називається «Неосвітній арсенал». Нижче під цим фото виставка «Україна 30» до 30-річчя незалежності під егідою президента. І виходить, що під фоточкою з трьома людьми знаходиться знімок із книжкового арсеналу. Ми підбирали також експонати, які тим чи іншим чином пов'язані з читанням або зі сприйняттям інформації. І от за рік ми відвідали 5 фестивалів, 7 виїзних виставок і 14 міст України, серед яких Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Дружківка, Добропілля, Мирноград, Станиця Луганська, Старобільськ, Щастя, Херсон, Маріуполь, Дніпро, Одеса та Ірпінь. Ну і нижче бачите перелік фестивалів, в яких ми брали участь. Це відео, яке зараз з'явиться на екрані, воно «Щастя» – це місто, в якому ми були з фестивалем «З країни в Україну». І це, власне, їхнє відео, не тільки про нас. Влітку ми ціле літо мандрували з величезним фестивалем «З країни в Україну». І тут була купа різних активностей, серед яких була сучасності. І, власне, в ній був якраз представлений музей науки. Бачите, що тут відбувалася купа різних майстер-класів, також з ліплення, з малювання. Ось, власне, музей, бачите його тут. Ми були розміщені в таких палатках. І також ось була спортивна секція, можна було заграти собі в футбол, в крокет, були купа лекцій, майстер-класів, дуже популярна була секція, пов'язана зі здоров'ям. І вся ця історія ціле літо переїжджала по сходу і півдню України, возили свої експонати. Купа творчих майстер-класів щодо різних наших традиційних ремесел, але, ну, очевидно, що не ми їх проводили, а інші музеї були представлені. Якщо я правильно пам'ятаю, то там були і наші колеги з музею Гончара, а ввечері відбувалися в одному місці. І за один заїзд ми відвідували 3 міста підряд. Були якби більш глобальні виїзди в Херсон і Маріуполь, ми там були по 2 дні в кожному місті.
А зазвичай, якщо це маленьке містечко на сході України, ми відвідували 3 міста за один заїзд, тобто щодня нове місто. Далися до Києва. Експозиція у Львові – це була відкрита тимчасова виставка Музею науки. Представили близько 50 експонатів, це 6 залів, і ми зберегли принцип тематичного поділу зону музею. Це тематики, фізики, людини, великих винаходів та оптики. І ось ви можете бачити фотки з цього приміщення. Приміщення знаходиться в самому центрі, але це невелика стара будівля, в якій раніше була школа. І зараз ми спробували розмістити тут свої експонати. Якщо хтось бував в нашому музеї, можете звернути увагу, що дизайн стін трошки подібний до того, що ми маємо в музеї, бо це... Власне, так було задумано. Ми взяли деякі дизайни, які розміщені на стінах нашого музею, видрукували їх наново і розмістили тут, бо експонати тематично подібні в музеї, і так намагалися собі зібрати. І на цьому фото з різноманітними цими гірками і треками, це, власне, той експонат ще один тиждень на день народження в музеї. Більше ми його не показували в Києві, а зараз він у Львові вже майже. Це моя команда Музею науки в Києві, і ми дуже чекаємо на всіх нас і вас у Музеї науки після перемоги. Власне, якось так. На цьому все. Можливо, маєте якісь питання? Так, дякуємо, пані Марія, за дуже таку віртуальну цікаву екскурсію по музею науки. От тому я так думаю, що всім було дуже цікаво, всі уважно слухали. Ну, у мене, наприклад, оскільки ми зараз готуємо такі освітні програми для школи юного науковця нашого, бо ми її оновлюємо роботу, і у нас там буде 2 таких великих напрямки – це музейна педагогіка, перший напрямок, і другий напрямок – хіміко-технологічний напрямок. Тому я навіть занотувала для себе, що нам буде з вами потрібно потім поспілкуватися для того, щоб наша музейна освітня програма по музейній педагогіці для наших малюків, а це дві таких великих вікові групи. Перша вікова група – це діти 2-4 класу, і друга вікова група – це діти 5-6 класів. Тому я так думаю, що з цього приводу більш детальніше ми з вами ще поспілкуємося. От. І для себе тут дуже багато цікавого я теж побачила. Ну, а оскільки наші діти, коли були у вас в музеї, то з музею, коли говорили, що все, екскурсія закінчується, вже ми повинні йти, то вийти для них це було дуже великою проблемою, бо вони були дуже і дуже зацікавлені, їм було дуже цікаво. Тому дякуємо, що у нас є такий цікавий музей, і дякуємо за те, що ви сьогодні нам його представили. Тому, шановні колеги, хто бажає висловитись, у кого є якісь запитання до пані Марії, будь ласка, пані Марія вас слухає, і на ваші запитання і ваші відгуки про нашу віртуальну сьогоднішню екскурсію також їй буде, не тільки їй, а і нам буде дуже цікаво почути. Будь ласка, будь ласка. Так. Так, хтось? Ну, я також хотів подякувати за дуже цікаву і змістовну доповідь. Чесно скажу, я хоч і не у вашу вікову категорію не попадаю, ваших відвідувачів, але також з великим задоволенням відвідав би і подивився на те, власне, що у вас відбувається, на ту феєрію. Щиро дякую. Так що, у всякому разі, своєї мети ви досягли сьогодні.
Сказали, що не попадаєте в вікову категорію, але коли попадаєш в музей науки, то ну, оця вікова категорія, вона якось стирається, нівелюється. Ні, вона не стирається, вона перетворюється. Вона, всі, хто переступають поріг музею, стають років 12-14, і це нормально. Є магія татусів. Коли приходить родина, тато десь губиться. І коли мама приходить і каже, слухайте, а ви не знаєте, де ми могли батька загубити? То є три варіанти стандартних, де він міг загубитися – в оптиці, біля магнітного мосту або біля шестерень. І по трьох точках дивишся, десь та батько знайдеться. Так, да, тому в музеї дуже і дуже цікаво. От, так, будь ласка, шановні колеги. От, у кого є якісь ще запитання, хто хоче висловити свою думку, будь ласка. Можна? Так, будь ласка, будь ласка. Так, будь ласка, Гліб. Там говорили то, що є ці, ну, предмети, які левітують. Мені кажется, то, що це використовується для цього магніти під напруженням, ну, або трансформатори обичні. Ну, і там від магнітного поля сосредоточено все в одну точку, і поэтому, наприклад, железо, магніт какой-то на отталкивание будет летать. Да, супер, молодець. Це якраз пов'язано з рідиною, що магнітиться. Є феромагнітна рідина в музеї, рідина, в якій є дрібненькі частички заліза. І коли ти дієш магнітом, вона якби піднімається, взлітає і перетягується від одного магніта до іншого. Абсолютно чітко ти здогадався. Так, це воно. Угу. Так. Будь ласка. Будь ласка, хто ще? Будь ласка. Так. Ну, Лідія Іванівна, ви з нами? Не бачу, не чую. Можна я скажу? Так, будь ласка, Оксана Євгенівна, я тільки хотіла запитати, чи ви з нами. Будь ласка, Оксана Євгенівна, тільки представляйтеся, будь ласка, колеги. Да, Оксана Євгенівна – це наша колега, з якою ми дуже багато років вже співпрацюємо в секції педагогіки. Ну, тому науковий співробітник університету, Київського університету Бориса Грінченка. Будь ласка, Оксана Євгенівна. Так, я якраз хотіла передати всім вітання з прийдешніми великодніми святами від Київського університету Бориса Грінченка, зокрема Інституту післядипломної освіти, нашої кафедри, яку я представляю, кафедри освітнього лідерства. І хочу дійсно подякувати перш за все тим людям, яких виникла така ідея. От хотілося б почути, в кого вперше виникла така ідея створити цей музей науки, от щоб прозвучало це прізвище, просто щоб мене, як то кажуть, в своїх думках подякували. А може навіть і не одна людина, а цілий колектив. То теж хотілося б їх сьогодні от, ну, якби почути, відзначити. Звичайно, велика вдячність директору за таке цікаве представлення. І лише, звичайно, сподіваємося на те, що в мирний час ми будемо дуже тісно співпрацювати, бо маємо можливість інформувати про ваш музей освітян міста Києва, зокрема і директорів закладів загальної середньої освіти, і не лише їх, але й всіх педагогів, бо ми працюємо після дипломній освіті. Тому я ще раз вам дякую за цю можливість. І дійсно, ну, сьогоднішній захід, він такий, ну, ви знаєте, на що налаштований? Вже от, дійсно дуже багато позитиву такої. Цих яскравих кольорів презентації, от вони дали такий сьогоднішній, ну, знаєте, забарвлення таке гарне, такий настрій, і от вже дійсно відчуття такої впевненості в завтрашньому дні, от тої перемоги, от того, що, власне, так сьогодні несе. Я дуже вам дякую за цю можливість сьогодні бути разом з вами. Дякую. І хотіла би почути, власне, трошечки про історію цього музею. От ви сказали рік назад, щоб трошки, може, пані директор, от хто ініціатор був і яким чином, і як от сьогодні, ну, цей музей створився? Дякую вам. Історія музею науки почалася десь 8 років тому, якщо я не помиляюся. Протягом 7 років команда Малої академії наук досліджувала взагалі явище музеїв науки у світі. І це працювала команда, яка мандрувала музеями світу і переймала досвід
і будувала концепцію для того, щоб це виглядало цілісно, сучасно і не просто так, як ми собі захотіли, так і зробили його, а воно збудоване за світовими тенденціями створення музеїв науки. Ідея, не скажу точно, кому належала, але з усіх людей, що я в своєму житті бачила, найбільше ідеєю створення музеїв науки горить Лісовий Оксан Васильович, директор Національного центру Малої академії наук. Він просто, в його очах прям воно аж горить, аж палає. Я коли вперше почула від нього про те, що це створюється, скажімо так, повелась саме на те, як він про це розказує. Бо це неможливо пережити абсолютно спокійно. А також в цій команді, очевидно, є цікавіших осіб у створенні цих речей. Є також Станіслав Олексійович Довгий, президент Малої академії наук, а команда, яка безпосередньо працювала, це Кудрявець Євген, заступник директора з міжнародних питань і стратегічних проєктів, і також Василь Денець, завідувач відділу інтерактивної музейної науки. Оце, власне, ці четверо людей, які рухають ідею розширення музеїв науки по Україні. Зараз у Львові, це є заслуга Станіслава Олексійовича. Просто одного дня він позвонив і сказав: «Пакуйся, в тебе є день, завтра за тобою приїде фура». І ось ми у Львові. Дякую. Дякую. Хотіла, щоб дійсно, щоб ці люди, щоб про них були почути, бо дуже гарна ідея. Дякую вам. Так, дякуємо, Оксано Євгенівне, дякуємо. Так, будь ласка, хто ще хоче висловитись? Можна мені? Да, будь ласка, будь ще ласка. Доброго дня. Будь ласка, пані Наталія. Я торік побачила відкриття, і в мене така була ідея, обов'язково треба з дітьми приїхати. Ну, поки що це не вийшло, то карантини в нас були, то ковід, то ще, бачите, у нас такі наразі цю ідею привести дітей до цього музею я не покидаю, це обов'язково. І дуже класно, тому що ми були в музеї науки у нас в Одесі, і це цікаво. А сюди приїхати, у мене така думка, що всі мають привезти дітей туди. Ну, по можливості, коли це буде реально можливо. Я хочу ще сказати, що Євген Кудрявець є вихованець нашої Малої академії наук, він з нашого міста, ми його дуже добре знаємо. Привіт йому від Білгород-Дністровщини. І пишаємося тим, що Євген дуже багато робить для того, щоб Мала академія наук продвигалася, і всі проекти, в яких він бере участь, це дійсно цікаві. І щиро дякую за те, що така ідея виникла, і щиро дякую тим, хто зумів це відтворити, бо це дійсно класна ідея і класний вийшов музей. Тому величезне дякую і привіт нашому Євгену. Дякую. Так, дякуємо. Передамо обов'язково. Да, дякую. Ще маленьку ремарочку хотіла сказати про те, що зараз у Львові ми є не тільки самі, з нами якраз колеги з музею цікавої науки з Одеси, вони також привезли сюди кілька експонатів, і виходить так, що у Львові є створений такий музей науки, тимчасова виставка, але вона концентрує в собі експонати, кілька буквально речей, що мали у Львові. Одеса приїхала зі своїми спеціалістами, зі своїми експонатами, дуже сильні ребята, і ми прекрасно з ними співпрацюємо, дуже класні, фахові, професійні, і нам є з ними про що поговорити, обмінятись досвідом, і виходить, що моя команда тут працює з 4 осіб, і ось ми тут на 6 зображаємо музей науки на виїзді. Дякую. А хочу сказати, пані Наталя, про те, що зараз ми працюємо над програмою літньої профільної школи з музейної педагогіки на червень місяць. І якраз Василь Донець, теж ми з ним дуже тісно співпрацюємо в цьому плані. Тому, будь ласка, долучайтеся на червень місяць до літньої профільної школи по музейній педагогіці.
педагогіці. І я так думаю, що по музею науки у нас там теж буде наша така ніша, де ми обов'язково про це будемо розповідати і не тільки розповідати. От. Тому, будь ласка, на червень місяць долучайтеся. Я думаю, що учням буде це дуже і дуже цікаво не тільки учням, але і вчителям. Тому дякуємо, пані Наталія. Ну, я бачу, що з Ізмаїла дуже багато наших колег з першої школи. Хотілося б теж когось зараз почути ваше враження від сьогоднішнього нашого зібрання. Будь ласка. Лариса Яківна, а ви знаєте, мені б дуже хотілося запросити пані Ірину Хомякову. Я бачу, що вона підключена. Ага, будь ласка, Лідія Іванівна. Пані Ірина, ви можете доєднатися до нашої дискусії? Мені б дуже хотілося, оскільки ви не просто з Ізмаїла, а ви, мабуть, об'їхали пів Європи і дуже багато бачили. І нам би хотілося дійсно ваше враження, от, так би мовити, на фоні вашого досвіду, сказати нам про науковий музей. Будь ласка. На жаль, мабуть, немає зв'язку, да. Або вона відійшла від екрану. Ну, ми почекаємо. Да. Пані Алла Чернявська, що ви слово, скажете? Будь ласка. Тоді вам слово. Мені? Да, от мені б дуже хотілося почути дітей. Ну, от вони ж були з нами. Будь ласка, ну, скажіть своє враження. Хтось з вас більш сміливий? Ну, говорили, що є діти 6-8 класу. Теж дуже цікаво їх враження. Можна, будь ласка. Будь ласка. Мені дуже сподобалось, дуже цікаво. Я хочу, коли ми переможемо і з моїми родичами поїдемо до Києва, то ми обов'язково підемо в цей музей. Ну, я думаю, Ніка, що в червні ти приєднаєшся і приймеш участь у нашій літній профільній школі по музейній педагогіці. І тобі теж це буде дуже цікаво. А який у вас клас, скажіть, будь ласка, Ніка? 6-й. О, тим більше. Будь ласка, тоді запрошуємо вас на літню профільну школу. Так, хто ще із дітей, будь ласка, учні? От я просто бачу генія, ну просто обличчя. Крайнов Константин, школа номер 1 міста Ізмаїл. Да, будь ласка. Костик, скажіть нам, пожалуйста, своє впечатлення. Мені дуже понравилось, дуже заінтересувало, тому що я був в музеї наук в Одессе, и мне очень понравилось. Я все время, когда мы были в Одессе, хотел побывать там каждый раз. И меня больше всего заинтересовало на магните то, что было, и велосипед на квадратных колесах. Так. Він ще в Києві і чекає на вас. Приїжджайте. Да, будь ласка. Основне, так. Що там же можна покататися. Да. Так, будь ласка. Ну, тоді вам, Лідія Іванівна, слово, Національна академія педагогічних наук, будь ласка. Ну, Національна академія дуже жалкує, що ніхто не хоче висловлюватися. Я розумію, що вражень багато. І у нас тут така, знаєте, своя близька компанія. Ми один одного знаємо, один одного любимо. Жаль просто, що ну, немає таких спонтанних висловлювань, але я розумію, що як тільки ми вийдемо з екрану, то вражень буде і розмов буде дуже багато. Ну, я би сказала, що основне, що в цьому музеї вражає і має вражати, що збережено основний принцип. Скільки людина дивується, стільки вона і пізнає нове. Якщо в людини залишається дитяче здивування від природи, від стосунків з людьми, від якихось явищ,
Це означає, що вона буде пізнавати і пізнавати до безкінечності світ. Тобто, оце основне в цьому музеї, він нас дивує і спонукає дивуватися всьому, що ми бачимо. І такі експонати, як велосипед на некруглих колесах, це, звичайно, з того простору думки, де немає меж. Тобто, якщо ви бачите щось звичне, то обов'язково можна зробити щось незвичне. Просто треба знати певні закони науки. Я думаю, що учні, які сьогодні є на зв'язку з нами, вони таку думку поділяють, що, в принципі, все можна зробити, про що б ти не мріяв і чого б тобі не хотілося. Єдине для цього треба мати знаннєву базу, наукову базу, яка приходить уже пізніше. Ви зі мною погоджуєтеся? Да, бачу, що погоджуються, але самі про це не хотіли нам сказати. Ксенія Захарченко тримає руку. Ксенія Захарченко. Будь ласка, мені не видно. Пані Ксенія, будь ласка. Так, я вчуся у першій школі, в 6 А класі в місті Ізмаїл. Я була в Одеському музеї науки, для мене це дуже цікаво та пізнавально. Тому я думаю, що після війни я обов'язково відвідую і ваш музей науки у Києві. Дякую тобі. Дякуємо, Ксенія. Так, хто ще хоче висловитись, будь ласка. Глеб, будь ласочка, Дамбовський, просимо. Я пам'ятаю, коли я був на змаганнях по шахматам, я не знаю, там, українському. Мы там тоже ходили в музей наук. Там было очень много вещей, можно было все потрогать, посмотреть, покрутить. Если в Киеве лучше, то я не знаю, какой тогда в Киеве. У нас інший. Ці експонати ще є в Одесі, вони їм вже достатня кількість років, але і вони показують дещо інші явища. Є дуже і суміжні, зокрема, та рідина, про яку я тобі казала, що магнітиться, наскільки я розумію, вона в Одесі теж мала би бути представлена. Або ви могли бачити в Одесі такий довжелезний такий стіл, по якому їдуть колеса різної форми по платформах. От він, власне, і демонструє той стіл в Одесі, демонструє принцип дії, який у нас є в Києві. Тобто між цими двома музеями є дуже великий коннект, але також є і відмінні експонати, їх чимало. Експонати, що є в Одесі, вони вироблені в Україні, а ті, що маємо ми, вони привезені в основному з-за кордону. Це Польща і Канада, Америка і Швеція. Так, дякую. Так, у хто ще хоче висловитись? От свою думку висловити, будь ласка, колеги. Будь ласка, учні, жвавіше. Ой, пані Світлана, увімкніть, будь ласка, мікрофон. Це все, вимкнула. Хочу ще раз подякувати всій вашій команді, бо я із таким задоволенням слідкую за розкладом і підключаюся, і сидячи вдома в Ізмаїлі, маю змогу побувати скрізь разом із вами. Це дуже така велика справа, особливо в цей час. І ще так, ще раз і ще раз дивуєшся тому, що зараз це можливо, що є такий вже час, є такі технічні можливості, де б не була б людина, а це все побачити своїми очима. І буквально 2 дні тому назад, чи позавчора, да, мене вразила така подія, як у Варшаві, в Польщі, 28 симфонічних оркестрів разом в один і той час. Кожен оркестр в своєму місці, в своїй концертній залі заграли мелодію Мирослава Скорика на підтримку нашої держави в цей такий скрутний трагічний час. Це настільки було
враження величезне. Ось я про що кажу, про ці можливості, можливості сьогодення. Ось ці можливості, коли мир, світ може з'єднатися через океани, через всі ці кордони. І ваша справа, ну, я би так сказала, ну, дуже, дуже хороша, дуже гарна. І я сьогодні пригласила своїх дітей. Є тут мої діти теж, але вони трішечки, мабуть, ще не такі сміливі. Але я бачу, що вони є в чаті, вони дивляться, вони слухають. І з ними я вже потім поспілкуюся з прикладу, що їм сподобалось. А музей в Одесі, музей науки, я була зі своїм випускним класом, який 3 роки тому випустився зі школи, то враження було неймовірне, неймовірне. І вважаю, що буде така змога подивитися і ваш музей. Ще раз дякую всій команді, всій вашій команді, Малій академії наук, освіти, всім вам. Дякуємо, пані Світлана, дякуємо. Мені би ще хотілося, щоб нам Алла Ніколаївна Чернявська сказала, як вона вважає для начальної школи, годяться експонати, чи треба ще над чим-то подумати? Мені здається, що дуже цікаво буде малим дітям, але я їх не зберу потім по музею, якщо їх привезу. У нас є гучномовець, ми збираємо їх. Да. Добре. Ну, сподіваюся, всі умови є, отже, приїжджаємо. Добре, дякуємо, пані Алла. Так, дякую. Підключилася Світлана Олексіївна. Так, дуже так. Вас прошу, Сідова Світлана Олексіївна, прошу до слова. Будь ласка, будь ласка. Добрий, ще раз доброго дня, вітаю всіх. Ви знаєте, дуже цікаво. Я хочу вам сказати, що як наші діти вже, знаєте, сприймають ці музеї. Якщо музеї, там потрібно, що тітонька якась там скаржиться, да, тихіше, не розмовляєте, не чіпаєте, це не торкає, до цього не торкаєтеся. Да? А оце такий сучасний музей, знаєте, де діти розуміють, що можна експериментувати, що їм про щось розкажуть, що можна там посидіти, це до того доторкнутися. Ну, ця музейна педагогіка, ця музейна справа, вона повинна жити далі. І нам дуже сьогодні було це цікаво це почути, побачити від вас. І велике дякуємо вам. І ще хочу сказати, що це така велика мотивація. Я сьогодні учням так і написала. Мотивую. І далі будемо спілкуватися про це. І всі одержать тільки 12 балів. Дякую, розуміємо. Всіх зі святами вітаю. Да. І хочу наголосити ще раз, що ми всі прагнемо до того, щоб вже була наша перемога. І слава Україні! Героям слава! Дякую, пані Світлана. Світлана Олексіївна, ви дуже слушно замітили про те, що помінялася концепція музеїв. Дійсно, зараз на заході музейна педагогіка переживає, ну, якщо не третє, то друге відродження, це точно. І там навіть девіз музейної педагогіки «Не можна не чіпати». Тобто обов'язково брати в руки, обов'язково приміряти до себе, вивчати і так далі, і так далі. Так що ви дуже слушно це замітили. Дякую. Дякую. Так, хто ще, шановні колеги, будь ласка, хто ще хоче висловити свою думку, запитання? Будь ласка. Марія Афанасівна, у мене таке враження, що ви хочете щось сказати. Да. Це ваші колеги з Ізмаїлу, далі Діванівна? Ні, це вже просто далі вже у нас є. Ну, що, ми вже на всю Україну працюємо. Так, будь ласка. Это Белгород-Дністровський. Меня немного смущает русский язык, но я с удовольствием
присутствую на каждом нашем заседании. Все очень интересно. Жаль, конечно, что я не побывала ни в Одесском, ни в Киевском, но, наверное, планирую, потому что хотелось бы посмотреть. Хотелось бы, чтобы в музее было побольше материала вот, о нашем геологическом строении, то, что меня интересует. Археология, геология, даже минералогия, потому что очень много интересного есть, и детям интересно, потому что мы в музей Одесский, мы уже столько раз ездили, нам уже не интересно, хотелось бы, чтобы посмотреть вот хотя бы так в виртуальной экскурсии, будем так говорить. Спасибо большое. Дякуємо, дякуємо, Марія Афанасівна. В нашому музеї є кам'янілий трилобіт, знайдений співробітниками Малої академії наук. Також є близько 10 різних кристалів. І навпроти на стіні висять кристалічні градки, щоб діти могли побачити їхні структури, як це зроблено. А якщо говорити про більше, напевно, ніж геологією, є пісочниця з кінетичним піском, де ти з піску будуєш там різні гори, собі острови, і можеш, вона зчитує висоту надбудови, і відповідно до того замальовує цей пісок проекцією, там червоним кольором позначає гори, жовтим плоскогір'я, зеленим там рівнини, і потім вглиб, якщо риєш, то теж заглибини, западини морські. І там можна переключати в нашій пісочниці різні біоми, можна побачити Антарктиду, можна викликати грозу в пустелі. Там є 9 біомів, і спеціально швейцарці, виробники експонату, для нас написали біом Україна. Його немає в жодній іншій пісочниці світу. Спасибо. Дякую. Постараємося посетити. Да. Так, хто ще, колеги? Дякуємо. Хто ще? Ну, хочу сказати, що екскурсія, віртуальна екскурсія, взагалі, засідання сьогодні наше було дуже і дуже цікавим. Ще раз хочу подякувати пані Марії за таку цікаву розповідь про музей науки і сподіваюся, що це наша не остання зустріч в нашому проєкті. Ну і всім нашим сьогоднішнім колегам, які приєдналися до нашого проєкту і приймали участь у нашому зібранні, хочу побажати, що за вікном уже весна, нині п'ятниця страсна. Хочу побажати всім миру, спокою, добра. Тому всім бажаю миру і всім бажаю здоров'я, всіх прийдешніми тими святами, які нас чекають, і тоді до нових зустрічей у нашому проєкті. Наша наступна зустріч відбудеться 26 червня. Але тримаємо інтригу, що це буде червня, за зустріч. 26 квітня, вибачаюсь, 26 квітня. Ну, тому у нас теж буде дуже і дуже цікава зустріч. Тому чекаємо вас о 16-й годині. Режиму доступу у нас лишаються ті ж самі. Ми їх спеціально не міняли, щоб ви могли, колеги, заходити. Тому всім миру, добра і до наступних зустрічей в ефірі. Спасибо.